Свята вечеря напередодні Різдва є традиційною подією для всіх українців. Трапезу починають ввечері, коли на небі з'явиться перша зірка. А перед тим цілий день дотримуються посту, стараються нічого не їсти. З усіх 12 страв на столі найголовнішою вважають кутю. Традиційно її готують з трьох основних інгредієнтів – пшениця, мед та мак. За цим і йдемо на ринок, довідуємось ціни та питаємо продавців, чи людно в передсвяткові дні. Ну, взагалі-то дуже слаба торгівля. Руки було краще, то ще ж не дуже. Конкуренція, багато точок, кожен хоче жити, ціни ростуть. Але суттєво ціни не змінилися, переконують продавці. Спочатку обираємо пшеницю. Пшеничка по 5, така велика баночка, 15 і та по 8. Очищена без лушпайок. Самі вирощували? Так. Пшеницю до куті можна обрати як розважну, так і фасовану. Ну, зараз під час таких норм такого плану 900 грам 18 гривень. Це йде яра, пшениця на кутю. Аби кутя була солодка і запашна, до страви додають мед. Продавці кажуть, цьогоріч люди питають за гречаним. А так як Україна перестала бути гречкосійною державою, гречки не сіють фактично, значить і гречаного меду немає. Тут переважно весняний і соняшник, і різнотрав'я, це в кінці літа відкручення. Ціни за мед також залишились без змін. Півлітри продають за 50 гривень. Ну і третій обов'язковий інгредієнт – мак. Мак 13 гривень за 100 грам. Мак 25, солодкий, гіркий. А далі лише ваші особисті уподобання. В кожній сім'ї до куті додають різні смаколики – горіхи, родзинки, сухофрукти, асортимент на ринку чималий. Що беруть найчастіше до куті? Родзинка, кутя, журавлинка, курага. Родзиночка, починаючи від 7 гривень за 100 грам. Досить доступні ціни, фасовочки нормальні, якраз такі там на один, на два рази. Користуючись нагодою, я також зібрала свій продуктовий набір на кутю. Обійшовся мені трохи більше 150 гривень. Готуватиму кутю вже 6 січня. Телеканал НТБ бажає вам у цьому році не лише смачної куті, а й мирних та затишних різдвяних свят.